darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They tell me caught up in a dream, and I feel passed me by and I don't open up my eye. Will it fall upon me? So wake me up when I need to, Lord. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when I need to, Lord. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They tell me caught up in a dream, and I feel passed me by and I don't open up my eye. Will it fall upon me? So wake me up when it's all over. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was found to myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser, when I'm older. All this time I was found to myself, and I didn't know I was lost. Клас! Хлопці Дуодоус! Так? Так? Все вірно? Так. Юра доброго і Назар. Ранку. Доброго ранку. Доброго. Так, хлопці приїхали в нас зі Львова, ну але звичайно, що Юра не буде приховувати свої коріння. Те, що він народився в Тернополі, в файному місті. От, хлопці, хочу вам сказати, от знаєте, то не є ті пацани, які зібралися просто так і захотіли грати, тут чути і відчутна музична освіта. Дякуємо. Є? Є таке? Є. Як давно ви займаєтеся співом, виконанням, грі на гітарі? Напевно, я почну спочатку. Співом взагалі я займаюся з 14 років, так, щоб вже професійно. Завжди мені, звичайно, співати, завжди десь там в школі ансамблі дитячі, всякі хори. Але так, щоб сольно і серйозно займатися, то почав з 14 років, потім вже вчитися пішов, і так воно пішло-поїхало вже. Гітара. У мене взагалі до років, до 18, в мене гітара була класичною. Я до 18 років вчився в музичному училищі, в музичній школі володівав класичною гітарою, все там, бах, класичні твори. А вже після цього я зрозумів, що, ну, по-перше, тим не заробиш на життя, як це. Пішов вчитися вже на естрадну гітару, пішов вже, ми почали з Назаром співати, почали співати в різних колективах, різні концерти, і це, звичайно, що приносить набагато більше задоволення, ніж класичне. А скажіть, хлопці, я познайомився вже під час навчання, от коли з'явилася та думка, щоб от, зробити музичний дует і виступати вже для людей у Тернополі в ефірі «Файний ранок» і на інших заходах? Ну, ми рівно рік тому приблизно нас запросили. У вас річниця?
Дуету на річниці. Ми як тому познайомились, так. І ми почали грати в одному кавербенді, і там ми і познайомилися. Зробимо рекламу цьому кавербенді. Так, кавербенд «Нова кавер», він досі співає, класний бенд. І ми там виступали буквально до серпня, а дует створився якраз в цей період, коли ми ще виступали в кавербенді, а в червні ми вирішили, що чого не спробувати акустику дуетом співати. І як взагалі було? Назар каже, слухай, хочу заграти концерт в себе в рідному місті. Назар сам з Івано-Франківщини. І каже, хочу заграти концерт. Ну та й що робити? Давай щось спробуємо. Не було ще ні назви колективу, ні нічого. Ми просто двоє, там, гітара, вокал, вирішили зібратися і зробити концерт. І от з того все, в принципі, почалось. Ну, перед тим концертом ми все рівно мали ще один виступ. Там ми заграли у Львові в одному закладі, і ми якраз так що вже прийдемо, як назва з'явилася. І ми виступили, до нас підійшли, кажуть, хлопці, можна ваш номер? Ну так, звичайно, там, як ви називаєтесь? Кажуть, ну ніяк, Назар Яцишин, Юрій Присяжний. Як це ніяк називаєтесь? Ну окей, думаємо. Ми прийшли на другий день, думаємо, щось треба все ж таки. Змінити. Тут заклади ніхто не знає, напевно. Так. А заклад називався у Львові Daily Dose. Так, якби денна доза перекладається. Так. І ми такі, а чому називається Duo Dose? Тобі подвійна доза. Речі, ми сплагіатили трошки. Але... одне слово тільки, так що все на це. Але можна. Ми думаємо, що нема патенту на це слово в когось. Хлопці, от скажіть, як загалом розвиватися от у місті Львів, як себе реалізовувати саме там? Бо от до вас приходив гурт, який називається ХЗ. От дуже цікавий. А гурт, молодці хлопці, талановиті. От і казали, що реалізовуватись у Тернополі, в принципі, не є важко, якщо мати якусь свою музичну родзинку. А стосовно Львова, що можете сказати і про себе? У Львові, насправді, ну, Львів місто велике. У Львові багато туристів, за рахунок того, що у Львові багато туристів, у Львові є багато роботи для музикантів. У Львові можуть знайти роботи як і якісь аматори, так і вже більш професіонали, в залежності, ну, тобто від людей, від контингенту, від людей, які її замовляють. Тобто, хто платить більше, то, звичайно, що йдуть професіонали працювати. Реалізувати себе у Львові, мені здається, легше, мабуть, ніж в Тернополі, тільки по тій причині, що у Львові є більше місто і більше можливостей. Більше закладів, більше концертних майданчиків, більше людей, більше музикантів, які можуть приєднатися до тебе. Ну, тобто набагато більше всього матеріалу, з якого можна вже будувати. От згадали про виступи у Львові, а от де вас можна побачити зараз? Саме у місті Лева, а можливо і не тільки у Львові? Сьогодні ми, до речі, виступаємо в файному місті, в Тернополі, та в клубі «Файне місто», а от наступний тиждень, де ми наступний граємо? Тиждень ми виступаємо у Львові в «Молодо Зелено», нас можна побачити там два рази в місяць, це стабільно. Також в «Мюзіклабі» раз в місяць стабільно нас можна там побачити. Тобто у Львові ви частенько появляється на публіку і граєте саме для них. А скажіть, хлопці, стосовно талант-шоу, чи думали ви, от, кажу, виходили із дівчинкою з X-Factor з Тернопільщини, яка нещодавно підкорила суді, що X-Factor знімається в відомих кліпах, от, до прикладу, співпрацює із гуртом «Лінінград». Вона з Тернополя дівчина, от Юра в нас теж з Тернополя, колега з Івано-Франківщини. Марія Стопник. Так, от думали йти десь на X-Factor Голоскрин? Звичайно, будемо пробувати, будуть найближчі кастинги, будемо пробувати, тому що всі можливості потрібно перепробувати. Тому, якщо будемо, чекайте, слідкуйте за нами і вболівайте. Як нам постійно часто буває, що після якихось виступів кричать: «Коли на голос? Коли на голос?» «Коли на X-Factor, хлопці?» А скажіть, а обов'язково мати музичну освіту, щоб от грати, щоб співати, щоб вигравати? Хто? Я? Ти? Ну не знаю, ну з точки зору як вокаліста, щоб співати, я вважаю, що тут залежить від того, яка природа. Якщо ти дуже талановитий і від природи маєш класно поставлений голос, можна, напевно, з цим і виступати. Я, наприклад, особисто не можу похвалитися, що я там мав дуже класні дані, і я потребував цієї освіти, я потребував багато вчитися і потребую цьому надалі. Тому я вважаю тут кожного індивідуально, тут неможливо так якось
для когось окремо. Я не знаю, як інструменталістів, але вокалістів я вважаю, що так. То, таке ж саме. Ні, звичайно, якщо брати до уваги класичну музику, то в класичній це набагато складніше самому щось навчитися. Хоча є унікуми, які насправді, тобто самі, там, без викладачів, вдома, тобто практика, і вони добиваються великих успіхів. Але в класичній музиці це складно. Що стосується там гітари як такої, там, чи грати джаз, чи грати рок, чи грати якусь попсу, тобто виступати вже там з електрогітарою, то звичайно, що тут я знаю багато дуже випадків, як і в Тернополі людей, так і у Львові, і взагалі по Україні, які самі навчилися, які просто зараз є можливість YouTube, в Instagram, все що-небудь, там є купа всяких відео, купа майстер-класів, єдине, що більшість з них англійською мовою, то ті, хто не зовсім розуміє, тим складніше. Але за допомогою цього всього можна навчитися, звичайно, що самому. Головне – бажання. Які курйозні моменти може згадати колектив дует Duo Dolls під час виступів або ж репетицій? Мюзіклаб, коли побився. Хто побився? Ми не билися. У нас мирно і по-дружньому, але у нас був один випадок, ми виступали в одному закладі. І ми граємо, все, у нас якраз така пісня була. Take me to church. Такий розрив просто. І тут заходить в зал п'яний дядько. Як заходить? Скажу, що він залітає просто тако за... А там зал, коротше, ну... Дуже маленький, десь, там, ну... там столиків 5-6, один цей зал. Все дуже так компактно. І я співаю, і бачу, ну, він такий заходить і просто тако розглядає, полює просто. Я так дивлюся, і, ну, розумієш, що щось не то. І в нас якраз такий цей, і він просто підходить до якогось столика і починає битися з кимось. І там включить музику, І починає, перша в нас думка, о Боже, інструменти, о Боже, мікрофон. А в нас там інструменти. Там все розкладено, там, ну, таке все, і ми там бігом почали збиратися. І так, а він ще найцікавіше, що це настільки якась дивна людина була, що він кричав диким таким риком якимось, тобто таке враження, ніби там хтось. Ми не розуміли, що відбувається з людиною. Його, звичайно, що скрутили. От всі, на жаль, охорони ніякої в закладі не було, але були люди. Хлопці, ми всі його скрутили. Ну, ми не скручили, ми в той час апаратуру, все швидко треба збирати. Але прийшли люди з вулиці і кажуть, що він десь там іще й машини якісь побив, що він там трохи наробив справ. Ну і звичайно, що приїхала поліція, ми вже втекли звідти, бо думаємо, нам подалі треба триматися, все-таки апаратура. Але спочатку було незрозуміло, що відбувається, ми були в шоці, а потім стало вже відразу страшно, але страшно за інструменти. А потім хлопці такі грають, шановні хлопці, скручуємо того, що щось там відчувається вже, може так. Ми мали більше досвіду, ми б ще зіграли далі, але ми зібралися, повтікали. Я знаю, що дует Duo Dolls пише власні також композиції, власні пісні, про що вони? Так, ми працюємо над авторськими піснями, ну, не тільки ми їх пишемо, наприклад, ми сьогодні вам презентуємо нашу авторську пісню «Літай», слова якої написала солістка Львівської філармонії Ірина Стефанко, а музика наша. Також є пісні, які і музика, і слова наші. Ну, про що пісні? Про любов, про що кохання, ще можна сказати? Про любов, про кохання. Але це про своє пережити, так? Ну, на рахунок пісні «Літаю», от ми не знаємо, чи це. Так, на рахунок пісні «Літаю», ми не знаємо. Але ми намагаємося пережити. Ми її відчуваємо, і ми знаємо, що вона наша, і ми відчуваємо її дійсно як нашу. А от сказати там, от вона в мене про такий-то момент, там, або це з мого життя таке, то не знаю, якщо чесно. Я знаю, хлопці, от ми вже трішки проанонсували, що саме на завершення буде авторська пісня, і називається вона ще раз? «Літаю». Хочемо послухати. Я бути там, навчився у тіня, я жити сам. Всі тексти залишу, комусь віддам. Так тісно і холодно стало нам. Там
живуть тіні пустих мечей, там літають сни без лиха людей, там так мало нас, там так мало очей, там море доріг та безглуздих речей, живуть тіні пустих мечей, літають сни без імен та людей, мало нас, мало очей, море доріг та безглуздих речей. Без глуздих речей. Я давно тебе знаю, а може і ні, ти близька і далека, здаєшся мені. Серед неба і вітру, дощу та вітрин, розшифровую коди з тобою всі сни. Закрию, сховаю, не скажу нікому, тримаю, не бійся, з тобою літаю. І вже не важливо, що сили не маю, без межі, без краю, без простору знаю. Літаю, літаю, там живуть тіні пустих ночей, там літають сни без імен та людей, там так мало нас, там так мало очей, там море доріг та безглуздих речей, живуть тіні пустих ночей, літають сни без. Безглуздих речей, безглуздих речей, мало нас, мало очей, море доріг, мало очей, мало нас, мало очей, море доріг. Музичний дует Duo Dolls у прямому ефірі «Файний ранок». Хлопці, що я вам хочу сказати? Значить так, X-Factor «Голос країни» вже бігомо після нашого ефіру. Добре. Я вам кажу це щиро, відверто, розірвали ту студію. Особливо другу композицію авторською. Молодці, бажаю вам успіхів, творчих злетів і, звичайно, що якісних саундів. І маємо нагоду, а зараз всі разом з вами попрощатися от з нашими телеглядачами, що побажаємо от їм сьогодні і особливо на вихідних, хлопці. Побільше музики у ваших серцях, побільше музики у вашому житті, адже музика – це життя. Побільше хорошої музики в вашому житті і, звичайно, побільше сонця і радісних моментів, незважаючи на таку похмуру погоду, гарного настрою всім.